Декілька слів про марш захисників Вітчизни. Я учасник і очевидець. Вражає неймовірно позитивний настрій людей. За 2 години до початку в парк Шевченка був заповнений людьми повністю. Більшість – ветерани в формі і з нагородами. Неймовірний позитивний настрій і радість від зустрічі. Обійми, спогади, сльози радості. Вулиця Володимирська перед червоним корпусом університету і далі до технологічного інституту заповнена людьми повністю. Люди постійно підходили. Ми довго чекали, поки звільнять Хрещатик. Наголошую, той, хто спланував зустрічний рух 2 колон – провокатор. Але поліція спрацювала добре. Вони очистили нам дорогу і тільки тоді дозволили рух. Трошки професійний парад. Дивився я його. Підлітки в білих трусках і футболках. Президент, що боїться громадян. Купа охоронців з автоматами в чорних дипломатиках. Оті чемоданчики, що 8 чоловік несли справа зліва від президента. То автомати. Нажимаєш кнопочку, відлітають 2 боковинки, і автомат в тебе так в руці остається зразу. Дівчина, молода і гарна, йде з вихилясом по Хрещатику. Шляпа, окуляри, щось говорить. Військові, поліція, пожежники. Постояли як меблі і пішли в сторону подолу. Ну ніхто не пояснив президенту, що військові йдуть маршем. І тим віддають шану людям. А люди вітають військових і віддають шану військовим таким чином. Власне, киян було небагато. Думаю, до 100 чоловік. Тренований погляд відрізняє людей, що там стоять по службі, а також тих, хто офіційно присутні на заходах. А тих людей, що прийшло подивитися, було чоловік 10 біля глобуса з одного боку місточка, чоловік 10 з другого боку місточка. Чоловік 25, бо я так рахував трошки, біля годинника того. Чоловік 25 біля входу в поштамп. Ну, ще чоловік 30 стояло вздовж всіх тротуарів. Це тих, хто не був задіяний в офіційних заходах. Що сказати про це все? Президент прожив життя в світі гламурних дівах і похабних анекдотів про нас з вами, про українців. Ну такий і парад. На 6-му році війни, 6-й рік російська держава, російська армія і російський народ, зверніть увагу, вбивають українців, а ми одягнемо широкі шляпи і великі окуляри. Не допоможе. Марш захисників Вітчизни пройшов добре. Прекрасно організований. Жодного інциденту. Дуже багато людей. Коли 1-ї колони пройшли від університету до Бесарабки і далі по Хрещатику через Майдан Незалежності піднялись вище глобуса, мені позвонили, що задні колони ще не почали рухатись біля університету. Кожна колона шикувалась. Зусиль підходили сотні людей і сотні людей в кожну колону. З парку Шевченка, з бульвару Шевченка, звідусіль. Колона шикувалась, далі їй давали дозвіл, вона рухалась. Дуже з маленькими інтервалами рухались, щоб місця було менше. І зразу починала формуватись слідуча колона. І знову з парка Шевченка виходили сотні людей. І знову з бульвара Шевченка виходили. І з Володимирської підходили люди, які ставали в свою колону і йшли далі. Моя сама мінімальна оцінка – більше 50 тисяч учасників. На марш прийшли кияни і гості столиці. Неймовірна атмосфера. Вітань, подяки, теплих слів. Суцільна стіна.
по бульвару Шевченко, по Хрещатику і на Майдані Незалежності. Думаю, було набагато більше 100 тисяч киян. Чи було це потрібно? Так. В кожній людини є свідомість і є підсвідомість. Підсвідомість керує нашим життям більше, ніж свідомість. Це загальновідомо. В великих колективах, об'єднаних спільною метою, виникає колективне «я», колективна свідомість і колективна підсвідомість. Найбільший колектив, який ми маємо, це ми, народ України. Наші думки, слова, дії передаються оточуючим через вуха, очі, сприймаються і аналізуються так званими зеркальними нейронами, які є в голові у кожного. І вони керують нашими діями, об'єднуючи нас в одне ціле, формуючи спільні цілі і цінності. Під час цієї ходи ми, український народ, всі, хто прийшов на цей марш, хто йшов маршем і хто дивився на нього, з тротуару чи по телевізору, отримали велику корекцію своєї свідомості і підсвідомості. Ми добрі, мужні, сильні, об'єднані думкою про Україну. Ніхто нас не переможе. В цьому суспільно-історичне значення ходи і гідності. Трошки я забагато теорії розказав. Приведу приклад. Україна не Росія. Класик сказав. В Росії люди ходять на мітинги теж. На мітинги дозволені і недозволені. Путін дозволяє ходити. Але і на дозволених, і на недозволених мітингах обов'язково поліція б'є людей. Молодих дівчат, що читають Конституцію на площі. Боже, яке свинство читати Конституцію Росії в Москві. Літніх людей, що йдуть на станцію метро. Всіх. Ну, краще сказати, не всіх, а дуже багатьох і без особливого вибору. Случайним чином вибраних людей б'ють, крутять руки, одівають кайданки, везуть в автозаки. Що це? У тих, хто дивився, виникає думка, у тих, хто дивився ці московські мітинги, ту поліцію, космонавтів тих, що б'ють якимось дивним чином людей. Випадково вибираючи того чи іншого. Чому так? Вони роблять дуже правильно. Вони б'ють невинних. Вони б'ють невинних. Вони не б'ють винуватих. Щоб боялись всі. Це виконання, виховання в російських громадянах свідомості і підсвідомості. Це посилення в російського народу почуття, щоб знали, що вони раби і скотина в руках хазяїна. Росіяни і є раби. Коли два мордовороти б'ють дівчину, крутять її руки, одівають кайдани і волочать в автозак, 200 мужиків стоїть і фотографують її. В Україні таке неможливо. Бо ми українці, а Україна не Росія. Ми горді, вільні люди. Ось головний підсумок ходи гідності. Все буде Україна. До побачення.